Вітаю вас на уроці української мови. На минулому занятті ми з вами розглянули тему складнопідрядне речення з кількома підрядними та з'ясували типи підрядностей. Давайте згадаємо, які вони є. Отже, складнопідрядне речення з однорідною підрядністю, складнопідрядне речення з неоднорідною підрядністю та складнопідрядне речення з послідовною підрядністю. Щодо розділових знаків. Між усіма частинами складнопідрядного речення ставимо коми. Є нюанси у складнопідрядних реченнях з однорідною підрядністю. Нагадую вам про це. У складному реченні з однорідною підрядністю перед сполучниками «і», «й», «та», «або», «чи» кома не ставиться, якщо вони поєднують однорідні частини. У таких випадках часто другий сполучник або сполучне слово опускають, щоб уникнути тавтології. Наприклад, коли настали холоди і зовсім облетіло листя, тато поспилював сухі гілки. Одразу бачимо, що перша і друга частини в нас будуть підрядні, тому що тут є сполучне слово «коли». А ось третя частина «тато поспилював сухі гілки» – це головна частина. Отже, від неї ставимо питання. Питання в нас буде «коли?». Значить, від третьої частини до першої та від третьої частини до другої ставимо питання «коли?», бо вони підрядні зі сполучним словом «коли?». Дві підрядні частини з'єднані сполучником «й», тому між ними нема коми. Сполучне слово «коли» не повторюється у другій підрядній частині, щоб уникнути тавтології. Буває таке, що у реченнях зустрічається декілька видів підрядностей. Такі конструкції ми називаємо складно-підрядне речення зі змішаною підрядністю. Тепер давайте потренуємось визначати види підрядностей. Отже, перше завдання. Знайдіть складнопідрядне речення із однорідною підрядністю. Варіант А. Серце дзвінко стукає в стінки своєї в'язниці, бо чує, як до нього вривається якийсь ворог. Розбираємо. Перша граматична основа – серце стукає. Ставимо питання. Серце дзвінко стукає в стінки своєї в'язниці. Чому? Бо чує. Так, питання від першого речення до другого. Бо чує. Далі питання від другої частини чує. Що? Як до нього вривається якийсь ворог? Отже, що ми бачимо? Друга частина залежить від першої, а третя частина залежить від другої. Отже, в нас тут є послідовна підрядність. Не підходить. Варіант Б. Море, повз яке вони їхали, поки вирвалися за місто, лисніло, як лисніє щойно отшліфована сталь. Тут уважно, тому що в нас є багато частин, і дві з них знаходяться у середині першої. Ось подивіться, море лисніло, це в нас перша частина. В середині цієї частини в нас є таке підрядне речення, повз яке вони їхали. Ставимо питання від слова «море». Море яке? Повз яке вони їхали? Це підрядне означальне. Далі ставимо питання до третьої частини, поки вирвалися за місто, вже від другої частинки. Да? Повз яке вони їхали? Їхали до якого часу? Поки вирвалися за місто. Отже, в нас від першої ставимо питання до другої, а від другої до третьої. Але в нас ще є одна частина. Вона знаходиться після головної, тобто після слова «лисніло». Вона звучить, як лисніє щойно отшліфована сталь. Значить, ставимо питання «лисніло море подібно до чого?» І відповідаємо, як лисніє щойно отшліфована сталь. Значить, в нас тут є підрядне порівняльне. Значить, ми бачимо, що тут не одна якась підрядність, а їх декілька. А саме, перше, друге і третє речення поєднані послідовною підрядністю, а перше, друге і четверте – неоднорідною підрядністю. Отже, це речення зі змішаною підрядністю.
Нам воно не підходить. Варіант В. Якщо ось так заплющити очі, то здається, що вийшла з гущавини дівчинка-березянка, донька старої берези. Ми бачимо одразу на початку речення сполучник «якщо». Отже, перша частина в нас вже не головна. Шукаємо головну частину. То здається. Так? Є в нас тут тільки присудок. Да? Значить, ставимо від неї питання. Здається, що? Що вийшла з гущавини дівчинка-березянка? Ми поставили питання від другої частини, вона в нас головна, до третьої частини. Так? Це в нас буде підрядне з'ясувальне. Але в нас тут є ще на початку речення, так? Якась підрядна частина. Давайте спробуємо поставити питання до неї. Здається, за якої умови, якщо ось так заплющити очі? Отже, знову ж таки, від головної частини ми ставимо питання до другої підрядної частини. Таким чином, в нас дві підрядні частини відповідають на різні питання, але відносяться до одного головного речення. Це в нас складнопідрядне речення із неоднорідною підрядністю. Не підходить. Варіант Г. Майже перед самим святвечором, коли починає сутеніти, коли докінчують на подвір'ю останні приготування, Василь дістає пошту. Подивіться на схему, будь ласка. В квадратних дужках в нас, тобто всередині головної частини, знаходиться дві підрядні, які, звісно, приєднані сполученими словами «коли». Отже, читаємо повністю першу частину, тобто головну. Майже перед самим святвечором Василь дістає пошту. І ставимо питання «коли саме?» «Коли починає сутеніти?» І ще раз ставимо питання до третьої частини «коли?» «Коли докінчують на подвір'ю останні приготування?» Отже, в нас є дві підрядні частини. Вони відповідають на однакове питання, відносяться до однієї головної частини. Значить, у нас тут є однорідна підрядність. Значить, нам варіант Г підходить. Ще одне завдання. Визначте складнопідрядне речення зі змішаною підрядністю. Варіант А. Слова недаремно десь там гуртуються, ніби військо готується перед наступом, щоб піти у бій шалений і жорстокий. Перша частина. Слова недаремно гуртуються. Так, це перша граматична основа. Ставимо питання до другої частини. Ніби військо готується перед наступом. Питання. Слова недаремно гуртуються, подібно до чого? На що вони схожі? Так, на військо, яке готується до бою. Так? Значить, в нас буде між першою і другою частиною підрядний зв'язок і в нас буде підрядне порівняльне. Тепер ми від другої частини, тобто від підрядної, ставимо питання. Військо готується перед наступом з якою метою, щоб піти у бій шалений і жорстокий? Так, підрядні мети в нас тут є. Отже, перша частина в нас головна для другої, а друга головна для третьої. Це в нас послідовна підрядність. Не підходить варіант А. Варіант Б. І враз на неї такі дрижаки напали, що аж зуби дрібно застукотіли і в горлі стало сухо-сухісінько. Перша граматична основа. Дрижаки напали. Так, фразеологізм. Це в нас присудок, підмета немає. Друга граматична основа. Зуби застукотіли. І третя граматична основа. Стало сухо-сухісінько. Так, підмета немає, тільки присудок. Ставимо питання від першої частини, тобто від першої граматичної основи. І враз на неї такі дрижаки напали, які саме? Що ж зуби дрібно застукотіли? І ще раз ставимо питання, які дрижаки? Що в горлі стало сухо-сухісінько? Ми бачимо, що сполучник «що» не повторюється, тому що в нас тут однорідні частини, тобто це однорідна підрядність, і вони з'єднані сполучником «і», перед яким коми немає. Варіант «В» нам не підходить. Варіант «В». Борсук так швидко промайнув перед очима збентеженої Улянки, що вона встигла тільки помітити білу смужку, яка перетинала голову звіра. Перша частина. Борсук так швидко промайнув перед очима збентеженої Улянки. Ставимо питання. Промайнув наскільки? Як швидко? Так? Відповідаємо, що вона встигла тільки помітити білу смужку. Тобто питання ставимо
від першої частини до другої. Далі, білу смужку, ставимо питання. Смужку яку? Яка перетинала голову звіра? Отже, ми поставили питання від другої частини до третьої. Тобто, друга частина буде головною для третьої. І в нас тут виходить, що кожна наступна частина залежить від попередньої. Отже, в нас тут послідовна підрядність. Варіант Б нам не підходить. Варіант Г. І коли вже здавалося, що від цього чекання можна вмерти, порожнеча розкололася моторошним гуркотом, від якого здригнулися і, мов би, навіть ввігнулися товсті цегляні стіни будинку, і зойкнув болісно простір. Речення велике. Отже, уважно дивимося на схему і шукаємо головну частину. А головна частина в нас третя. Шукаємо її. Порожнеча розкололася моторошним гуркотом. Ставимо питання. Коли? Коли вже здавалося? Так, питання від третьої до першої частини. Так? Розкололася коли? Коли вже здавалося. Далі, здавалося що? Ставимо від першої частини питання до другої. Відповідаємо, що від цього чекання можна вмерти. Далі в нас тут ще дві частини. Отже, питання знову ж таки ставимо від головної, від третьої частини. Порожнеча розкололася моторошним гуркотом. Ставимо питання, яким? От якого здригнулися і, мов би, навіть вігнулися товсті цегляні стіни будинку. Знову ставимо питання. Порожнеча розкололася гуркотом яким? От якого зойкнув болісно простір. Значить, звертаємо увагу, що в нас тут «от якого», да, сполучне слово «от якого» є тільки в четвертій частині, в п'ятій його немає, тому що тут в нас однорідна підрядність і два цих речення з'єднані сполучником «і», перед яким коми немає, але частина є підрядна. Отже, в нас тут дуже багато чого є. Давайте розберемося. Значить, в нас третя, перша і друга частини – це послідовна підрядність. Третя, перша, четверта і п'ята – неоднорідна підрядність. І ще й третя, четверта і п'ята – це однорідна підрядність. Тобто ми робимо висновок, що це складнопідрядне речення зі змішаною підрядністю. Ось ми його і знайшли. Нам підходить варіант Г. На цьому ми завершуємо вивчення складнопідрядного речення. На наступному уроці розпочнемо вивчати безсполучникове складне речення. На цьому все. До побачення.